У Кропивницькому вручили орден за мужність рідним загиблого підполковника та бойового льотчика з Чернігівщини Володимира Марченка. Військовий загинув торік у липні під час ракетної атаки російськими військовими аеродрому Канатове у Кропивницькому районі. Тоді по території області випустили 13 ракет. Нагороду дружині та брату героя вручили начальник Кіровоградської ОВА Андрій Рякович та командир повітряного командування «Центр» Анатолій Кривоножко. Нагороджується посмертно Марченко Володимир Михайлович, підполковник, командир військової частини. Знаємо, як до останнього подиху, до останньої краплини Володимир Михайлович Марченко виконував свій обов'язок, свій командирський обов'язок, управляючи і захистом особового складу, і бойової техніки. За це йому вічна пам'ять, і ми завжди його пам'ятаємо.